які програли на виборах до парламенту, зобов'язані піти у відставку. Про це заявляють в опозиційній платформі «За життя». У політсилі вважають, що міські голови, зокрема і від опозиційного блоку, не мають підтримки серед населення, що підтверджують результати позачергових парламентських виборів. Крім того, виборчу кампанію влаштовано партією мерів в опозиційній платформі «За життя», називають найбруднішою за всю історію незалежної України.